Її звільнили ще 17 вересня, але жорстокі бої за цей невеликий населений пункт сили оборони ведуть і досі. Окупанти надзусиллями чіпляються за зруйноване село, бо поблизу нього стратегічні висоти. Тут же, у Кліщіївці, росіяни повторили свою тактику, застосовану у Бахмуті, так званих м'ясних штурмів. Як звільняли село, яким був спротив окупантів, що помітили штурмовики, які відбивали і зачищали колись населений пункт, у матеріалі Ольги Калиновської. Розвалені будинки, напівзруйновані погреби та підвали, цегла, вогонь, хатні крам. Це типова картина для населених пунктів, які побували під російською окупацією. І звідки з важкими боями та втратами сили оборони вигнали росіян. Це Кліщіївка, маленьке село неподалік Бахмута. Безпосередньо в Кліщіївці контактні бої зав'язалися ще на початку червня, коли посадками ще довкола захисники підібралися до села. Посадки було важко штурмувати, чисто з-за того, що вони були дуже густі, навіть не дивлячись на те, що наша міномет, артилерія відпрацьовувала, вони все скосити не могли. Були такі ділянки посадок, що видимість до 2 метрів. Штурмова група «Солодкого» була першою, хто увійшов в зруйноване селище. Для цих бійців цей штурмовий досвід теж був першим. Кліщіївка – це для нашого підрозділу, іменно для моєї роти, була перший бій. Щойно штурмовики зайшли в село, в них полетіло все. Кулі, гранати, міни, снаряди. Першу атаку бійці відбили і навіть взяли полоненого. Цей просто каже, я здаюся. Піднімає руки догори, показує документи. Просувалися штурмовики від хати до хати. Точніше того, що від них залишилося. Рухалися повільно. Потрібно було перевірити кожен окоп, підвал, льох. Бо майже всюди ховалися рашисти. Так, крок за кроком група «Солодкого» дійшла до кінця вулиці, де побачила групу окупантів. І вони собі йдуть, взагалі так, як себе вдома, там, без броні. О, пацани, ми свої, хто свої? Слава Україні, ми до них крикнули, і вони почали як що і тікати. І ми зразу очередь кулеметну, очередь автоматну, там РПГ спрацювали. Той перший бій для армійців був успішним. За кілька годин штурмовики зачистили цілу вулицю, але закріпитися не змогли. Окупанти почали тиснути і намагалися взяти бійців у кільце. Довелося відкотитися. Були і поранені, були і загиблі в них. В нас лише поранені. На цій вулиці, яку зачистила група «Солодку», армійці закріпилися наступного дня. За населений пункт зав'язалися важкі бої. Відступати з Кліщіївки росіяни не хотіли ніяк. За селом є висоти, які дозволяють контролювати довколишній периметр та дорогу на Горлівку. Відтак, звільнивши Кліщіївку, в армійців з'являлася можливість перерізати один з логістичних шляхів росіян. В підвалах, будинках вони ховаються. Буває, що вони біля будинків там окопи копають, типу там сидять і чекають, цинкують, щоб коли до них йдуть. Потроху почали відбивати Кліщівку, вони почали відходити, тікати. Але масових втеч з позиції окупантів не було. Тікали одиниці, на місце яких заходили цілі групи. Обороняли Кліщіївку росіяни за пекло і великими силами. Здавалися теж по-різному. Виповзай! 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 Без автомата! Бистро! Автомат скинув! Сумку з плеч! Сумку з плеч! Хтось кидав зброю і підіймав руки, хтось намагався обдурити бійців, як було у випадку з демоном. Я побачив посеред вулиці його, коротше, і відкрив вогонь зразу по йому. І потім через пару минут він підполз ближче і каже, я здаюся. Він поранений був, так? Так, да, каже, я ранений в ногу, типу, я здаюся. Каже, йому знімаюся броню всю я це і повзи до нас. Він почав по рації розмовляти, передавати щось. І потім підняв автомат і почав по нам стріляти. І ми відкрили вогонь на пораження.
здання, до здання. До здання. До здання щось кидало гранату. Ти куди, ползеш? Здавай! Сюди, прикрий. Але навіть зліквідованого окупанта вони мали зиск. Бійці забрали у нього рацію і цілу ніч слухали плани росіян. Я потім прослуховував, і вони хотіли нас брати ночі штурмом двома групами. А групи у них великі, каже Демон, і окупанти наче не закінчуються. Саме тут, у Кліщіївці, росіяни повторили тактику, застосовану в Бахмуті. Так звані м'ясні штурми, коли на групу армійців майже безперервно суне 2-3-4 групи росіян. Вони питаються, йдуть і такими великими групами, і не співають, доходить, і наша мінометка, гранатометка така хорошо працює, що вони не доходять і розсипаються, і тікають. Вони могли вночі зі світом в село бехай-хай-хай-хай зарватися, і як дискотека в них. Кричать, галдять, бух, азімут сказали, все, бехи вже немає. І їх немає, звісно. Балабути, прикрий. Режі, режі. Я вийду, пропрацюю з балабути, чекай. Мало чого не забрали, я постану з здоров'я, а всі решта тут. Один в артилерії, інший в штурмовиках, так само, як і я. Ще один ходить і розміновує тут все. Його призвали на його ж день народження, 4 березня цього року. До війни 27-річний Солодкий керував кондитерським цехом. З літа керує штурмовою групою. Дай же ручну. Треба відкутитися назад до сильної відкриті. Вдома на нього чекає дружина, маленька дитина і мати, яка щодня чекає з фронту 4 надважливих дзвінки від чоловіка і 3 синів. Важко чекає від дзвінка до дзвінка, коли ти виходиш на позиції, телефонуєш, що мене не буде декілька днів, я їду там на роботу, приїду, позвоню. І чекає. Треба відкутитися назад до сильної відкриті. Чекай, чекай, чекай. Ні. Чекай, чекай, чекай. Хорош. Граната. Одна. Ворог не полишає спроб захватити. Працює всіма можливими засобами вогневого ураження. Але ми стоїмо міцно, твердо та впевнено, адже це наша земля. Слава Збройним силам України! Слава Україні! Героям слава! З Донеччини Ольга Калиновська, Сергій Клименко, Сергій Малін, 5 канал.